Євросоюз взяв курс на захист від Китаю. У Брюсселі розробили законопроект, який дозволить обмежити доступ іноземних держав до європейського ринку. Про що йдеться, пояснить Олена Абрамович. Ще півроку тому в Брюсселі активно працювали над інвестиційним договором між ЄС та Китаєм, який мав би посилити економічну співпрацю між Заходом та Сходом. Тепер ухвалену тоді угоду поставили на паузу і не поспішають ратифікувати. Натомість Єврокомісія представила новий законопроєкт. У ньому Китай прямо не згадується, але брюссельська преса запевняє, він спрямований саме проти Пекіна. Єврокомісія ухвалила дві ініціативи, які допоможуть збудувати сильнішу та стійкішу європейську економіку. Ми запропонували законодавство, яке надасть нам повноваження щодо боротьби з іноземними субсидіями, які шкодять чесній конкуренції на єдиному ринку. Суть нового регулювання полягає в тому, що ЄС більше не пускатиме на свій ринок іноземних компаній, якщо їм істотно допомагає держава. У Брюсселі побоюється, щоб китайський уряд не скупив здешевілий через пандемію європейський бізнес, пишуть місцеві ЗМІ. Досі компанії могли вільно використовувати іноземні субсидії, щоб викупити бізнес тут, у Європі. Деякі змогли обігнати своїх конкурентів на державних тендерах не тому, що вони ефективніші, а тому, що отримують фінансову підтримку з-за кордону. І це несправедливо щодо тих підприємств, які не мають таких субсидій. У самому Євросоюзі, пояснила єврокомісар, уже понад 60 років діє система контролю над державною допомогою, щоб країни-члени ЄС не влаштовували перегонів субсидій. Але ці правила не поширювались на іноземні фірми, тобто поза меж Євросоюзу. Тож, нові правила мають усунути несправедливу конкуренцію. Запропонований нами регламент відображає, з одного боку, нашу постійну відкритість щодо торгівлі та інвестицій, як джерела сили та конкурентоспроможності. З іншого боку, це показує нашу готовність наполегливо захищатись від несправедливих дій деяких країн. Обмежувати співпрацю з Китаєм в Брюсселі не поспішали через побоювання, що через це ЄС може дещо відставати в питанні нових технологій. Проте в останні місяці відносини між Брюсселем та Пекіном погіршились. У березні ЄС запровадив санкції щодо кількох китайських політиків за утиски мусульманської меншини. Китай відповів дзеркальними обмеженнями проти європейських політиків та науковців. Тоді й загальмувалась ратифікація угоди про економічну співпрацю. Процес ратифікації не можна відокремлювати від динаміки відносин між ЄС та Китаєм. І в цьому контексті китайські санкції у відповідь спрямовані, зокрема, на членів Європейського парламенту та навіть на весь парламентський підкомітет є неприйнятними. І наступні кроки щодо ратифікації всебічної угоди про інвестиції залежатимуть від розвитку ситуації. Домовились активніше протистояти глобальному впливу Китаю і країни Великої Сімки. Під час зустрічі в Лондоні міністри закордонних справ G7 заявили, що глибше вивчатимуть, як Пекін використовує свою економічну міць для розширення впливу в світі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».